Гостомелі запрацював перший центр зцілення ран війни Української греко-католицької церкви. Із цієї нагоди відбулась архієрейська божественна літургія. Участь у відкритті взяли представники Духовної ради Гостомеля. Проєкт реалізує патріарша фундація «Мудра справа» Української греко-католицької церкви. В цьому центрі зцілення ран будуть відбуватися таких три основних напрямки: це душпастирське служіння, це соціальне служіння і психологічне служіння нашої церкви. І тут будуть приходити різні люди, незалежно від віку, віросповідання, але будуть приходити і тут отримувати допомогу від цього центру зцілення ран. При цій нагоді хочу подякувати нашим жертводавцям, меценатам. Адана Споруда, цей центр зцілення ран є профінансований і підтриманий Пармською єпархією Сполучених Штатах Америки на чолі з владикою Богданом Данилом. Центр працює на базі парафіяльної спільноти Преображення Господнього Української греко-католицької церкви в Гостомелі. Тут люди можуть отримати матеріальну допомогу, підтримку кваліфікованого психолога та порозмовляти зі священником. Тут буде церква. Бо насправді церква – це не є архітектурна споруда. Церква – це люди. Ви маєте престіл. І поки що в цьому скромному, затишному, гарному будиночку це буде вашим престолом, допоки не постане тут п'ятикупольний храм. Невдовзі такі центри запрацюють у інших містах України.